10 вересня 1885 народився український біохімік Олександр Палладін. Освіту здобував у Петербурзькому і Гейдельберзькому університетах. Викладав фізіологію в жіночому педагогічному університеті Петербурга. Завідував кафедрою у Харківському медичному інституті та Київському університеті. 16 років обіймав посаду президента Академії наук України. Олександр Палладін – перший вчений, який почав вивчення біохімії нервової системи та заснував декілька наукових напрямків, що стали основою комплексної біохімії в її сучасному розумінні. Пішов з життя у 1972 році, похований у Києві, на Байковому кладовищі. 1894-й. На Чернігівщині народився український режисер, класик світового кінематографу Олександр Довженко. Він вчителював у Житомирі, був ілюстратором у Харкові, навчався кіновиробництву в Одесі, але славу здобув у Києві. Свій перший сценарій Довженко запропонував самому Чарлі Чапліну, але відповіді не отримав. Перший серйозний успіх прийшов до нього у 1929-му, після виходу на екрани фільму «Звенигора». За цю стрічку та згодом за фільм «Земля» Довженка будуть постійно звинувачувати у буржуазному націоналізмі. У 1939-му Довженко очолив фронтову кінознімальну групу, потім працював в евакуації, з 1942 року знов на фронті. У післявоєнні часи викладав в Інституті кінематографії. Помер у 1956-му під час роботи над фільмом «Поема про море» про будівництво греблі в Каховці. Наступного року Київській кіностудії було присвоєне ім'я Олександра Довженка. 1919-й. За підсумками Першої світової війни був підписаний Сен-Жерменський мирний договір, що юридично оформив розпад Австро-Угорської імперії на ряд самостійних держав і безпосередньо стосувався територій сучасної України. Всупереч вимогам Буковинського народного віче і рішенню всенародних зборів угорських русинів про об'єднання з українською державою, всю Буковину було включено до складу Румунії, а Закарпаття – до Чехословаччини. Договір передбачав максимально широку автономію, але в реальному житті ці обіцянки виконані не були. 1988-й. В Одесі почався конкурс комедійних фільмів «Золотий дюк». Кінофорум отримав статус всесоюзного, а переможець нагороджувався статуеткою «Золотий дюк», яку створив одеський скульптор Михайло Рева. Головою журі першого конкурсу був Ельдар Рязанов, президентом та ініціатором Станіслав Говорухін, тодішній голова Одеського відділення Союзу кінематографістів СРСР. Гран-прі, приз критики та приз кіноклубів отримав фільм «Фонтан» режисера Юрія Маміна. Фестиваль проходив в новому кінотеатрі «Золотий дюк» і проіснував 3 роки. Традиція Одеського кінофестивалю була поновлена на міжнародному рівні у 2010 році. А головний приз – статуетка «Золотий дюк» підкреслює спадкоємність поколінь.